Сьогодні на підставі ухвали Святошинського районного суду міста Києва від 14 березня цього року було здійснено привід журналіста до слідчого відділу районного управління міліції для проведення за його участю процесуальних дій. Кримінальне провадження відкрите за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. У зв'язку з тим, що журналіст ухилявся від явки до слідчого, суд виніс ухвалу щодо його приводу задля провадження за його участю процесуальних дій, допиту як підозрюваного та вручення клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Жодних протиправних дій відносно фігуранта кримінального провадження не застосовувалось. Працівники міліції діяли виключно в межах чинного законодавства та своїх повноважень.